Панове депутати, то є вулиця Стасіка Косіора, місто Кривий Ріг. Прошу, щоб не бути голослівним. Передаю вам привіт і від того воділи, того бідного трамваю, який курва мусить не їздити, а плавати, блядь, по вулицях, тому що в той момент, коли йде війна, ви ж все-таки пиздите гроші, вистачає совісті, сука, і нахайства, щоб тих людей, блядь, мати за говно і заставляти їх жити, блядь, в такій срані. Дякую вам, блядь, за бардак.